рази снилися сни. Перший сон, коли я пішла на роботу, тільки прийшла працювати. Другий сон, коли я дуже сильно хворіла через кілька років. І третій був 7 січня. І в усіх цих 3 снах я бігла з гори звідти. Сюди вниз, за мною їхали танки. А тут були розбиті всі колії, платформа, і люди кричали про допомогу. Я бігла до резерву і казала: чоловіки, давайте рівняти рельси, треба вагони пускати, людей везти. А найбільше я боюсь, що тут можуть все пошкодити. І я не можу без роботи, мені треба ходити на роботу. Я не вмію вже по-іншому. Я з півдня України, де почалася війна. Куди прийшли погані люди та зруйнували наше життя. І тепер я змушена залишити свою родину. Я тікаю з дитиною, а куди – я не знаю. Я тікаю з дитиною, бо хочу, аби моя дитина вижила. З 1904 року, як почав функціонувати вокзал, він ніколи не зачинявся. Тобто він працював завжди. І коли почався ковід, почали поговорити, що напевно може бути таке, що десь закриють всі вокзали, і нічого не буде курсувати. Ну і наші старожили такі кажуть: та що ви, кажуть, Андрійович, та що ви, та ви навіть таке не слухайте, та такого не може бути. Коли була авіабомба, при Другій світовій війні падали на західну частину, дебаркадер в саму конструкцію, не закривався вокзал. Тобто попала, розібрали, завалений, потім відправився на Краків. Такого не було. Каже, це не вірте, каже, такого не може бути. І коли прийшла телеграма, що так і так закривається вокзал, тобто всі виходять, ми закриваємося на колодки, я не вірив це взагалі, мені в голові не вкладалося. Ми йшли по першому перону, де ми зараз стоїмо, і до нас взяті підлетіли голуби. Вони почали нас клювати в ноги. І ми тоді зрозуміли, скільки стало страшно. Тобто, що нас перони почали проростати травою. Тобто, що тут немає що їсти. Голуби просять, щоб їм щось їсти дали. Такого не було. Це було страшно, такий момент. Ну і друге порівняння, коли в нас було в ті дні, оце 4, 5, 6 березня, коли у нас було до 120 тисяч людей на вокзалі. Ми не то, що уявити. Я б нікому не повірив, що ми таке розказували, що в нас колись таке було. І що цей вокзал прийме до 6 мільйонів пасажирів за цей період від 24 лютого. Десь так. Такі от дві паралелі, що ми сьогодні переживаємо, що ми сьогодні бачимо. До речі, я хочу вам показати стрітинську свічку. Ось, вона була запалена 24 числа о 4:40, яка горіла і оберігала наш колектив, наш вокзал тим духом, таким святим, стрічинським, так, щоб у нас був спокій і мир. Вранці 24 лютого о 5 годині 30 хвилин я вже прямував на зупинку тролейбусу для того, щоб відправитись на роботу. Пролунав вибух, як потім з'ясувалося, це було потрапляння в будівлю аеропорту Дніпропетровська. Одразу ж зателефонував дружині, яка вже в цей час також не спала, і як в старих радянських фільмах прозвучало слово «війна».
Саме цієї ночі моя дружина була на чергуванні. Я залишився вдома один із дітками. У мене одній дитині 16 років, другій, 5, майже 6. Я вирішив розбудити дітей, і коли я йшов до них, почув сильний вибух, що вибив вікна на кухні. Ми швиденько зібралися та приїхали на вокзал. З того часу я додому не повертався. Перше моє враження, я не міг збагнути, що залишився без дому. Квартири немає, в неї потрапив снаряд. Все згоріло. Єдине, що у мене лишилося в Харкові, це моя робота. Жах. Це горить будинок 7, вулиця Кошиця, 7. Я якраз знаходився в ніч на 24 число вдома. У нас якраз на вулиці Кошиця був зрив. Звичайно, що я підняв дружину, підняв всіх, дітей підняв. І ми приїхали на вокзал. Я їх поселив всіх в підвалі. На вокзалі зі мною залишилося 7 чоловік. Це було 3 чергових, це був диктор, і це було ще мої 2 заступника. Звістка не стала вдома, мені зателефонував головний інженер в 4:15. Це був перший день моєї відпустки. Я скоренько вдівся, 4:30 ранку я був на роботі. З 4 ранку 24 лютого по 7 березня я з вокзалу не виходив. Ви знаєте, що Харківська область о 4:30 ранку зазнала масованих ударів. І протягом перших 2 тижнів кількість працівників на вокзалі була зовсім невеликою. Перший час на вокзалі працювало близько 10 людей. Ті, що не злякалися нічого, стійкі та мужні. До речі, такими виявилися не лише чоловіки, але й пані. Ми з чоловіком працюємо разом на одному підприємстві. А він був якраз у рейсі. Цей день, мабуть, ніколи ніхто не забуде. Моя сім'я прокинулася від вибухів. Донька 15 років та син 6 років. Ще до нас приєдналися мій підлеглий з його сім'єю, з дружиною та маленьким 2-місячним сином. Вони були у нас, бо у нас на задньому подвір'ї є погреб, як правильно казати. Ми його трохи облаштували в той же ранок, щоб можна було спускатися з дітьми. Я поїхала на роботу, бо навіть працівники, які мали виходити в рейси, вони не мали змоги вийти. Водночас в секунди просто все зупинилося, зупинився транспорт, ніхто не міг не доїхати до роботи, не уїхати. Я йшла на роботу пішки, прийшла вже десь о 7 ранку на вокзал. На зміні було б декілька прибиральниць, які до вечора поїхали додому, тому що не знали люди, чи зможуть вони вже додому доїхати, чи не зможуть. І всю роботу практично робила я і моя колега. Ми і прибирали, і все допомагали пасажирам сісти в поїзд. Робили ми самі. Мій цех за штатом налічує 70 працівників, але змогли дістатися роботи максимум 5. І забезпечити 5 людьми такі площі, як вокзал, це... але... На нашому вокзалі працює 5 чергових. 4 рятували своїх діточок. Вийшло так, що на вокзалі залишилася лише я. 5. Або 1. Працівники, які залишилися зі мною, вони дивились на мене. І вони, в першу чергу, не боялися, щоб не уїхав я. Тим більше, що перевагу це в мене жінки. Я кажу, дівчата, я нікуди не поїду, я залишаюся з вами. От почали з самого початку і будемо до кінця, ми будемо постійно з вами. Люди не знали, що робити. І ті, які працюють, і ті, які кудись хочуть їхати, і ті, які приїхали, і так далі. І вироблено було такий хаб, можна сказати, якщо ви зрозуміли, да? Це Харків, Київ, Львів. Це саме було найбільше навантаження і на вагонників, і на пасажирників, і на вокзальщиків, і так далі, і так далі. Ну, якось страшно. Війна. Не хочеться помирати. Електропоїзди приїжджали з харківського напрямку, з міста Ізюм. Діти, вибачте, важко. Це мами з маленькими дітьми, з колясками. Це близько 600-700 людей, які, а то і 1000, які приїжджали з того напрямку, і вони пересаджувались. Коли ти розумієш, що для них поїзд як рятівний човен. Все тратили.
все втратили. Все, що заробили протягом життя, все втратили. Коли пішли люди з Маріуполя, це був такий емоційно важкий період. Тому що цих людей було видно по обличчю. Це був відтінок тих страждань, тих мук, які вони пережили під час бомбардувань їхніх домівок, їхнього міста, яке було протягом 2014-2022 року приведено в той стан, в якому це місто не знаходилось ніколи. Якщо раніше пересічний маріуполець казав, та в моєму місті нема що дивитись, то до початку повномасштабної війни маріупольці почали гордитися своїм містом. Вони чекали весни і вони не дочекалися. Місто не дочекалося цієї весни. Для мене дійсно, як і для всіх українців, світ перевернувся на до та після. І життя дійсно, і життя та війна влаштували нам безліч справжніх іспитів. Перша задача, яка перед нами стояла, це евакуація людей. Коли почались обстріли, люди масово хлинули на вокзали. Одне з перших рішень було дозволити людям їхати без квитків. Так почалась історія евакуації. 24 числа Укрзалізниця, Львівської залізниці організувало першу електричку, яка їхала в Перемишль. На неї поїхало, по-моєму, 20 пасажирів. Максимум. Але 25, 26, 27 число це було тисячі людей. Ось. І вони прибували з цієї України, їх їхало неймовірна кількість, порахувати було їх просто нереально. Війна – це страшно. Ми б зараз із задоволенням повернулися б додому і їдемо так. Не знаємо куди, що, кому ми там потрібні. Паніка почалася після удару по облраді. Тоді люди злякалися за свої сім'ї, за діточок. Саме після того почали масово виїжджати. Ми живемо у центрі. В центрі жити вже неможливо. Пролітають снаряди над головою. Це дуже страшно. Маю 2 дітей. Ми 3 дні у підвалі були. На площі не було місця не те, що стати де. Людей до найближчих вулиць стояла черга, щоб зайти у вокзал. Людей на перонах було стільки, що задні люди спихували передніх. Всі були дуже налякані. Там зриваються, там падають на перон, там зайшли у вагон, тільки ще не спіли відправити потяг. Тут знову взрив, і люди в вагоні прям падають. Там жесть. Там бомблять житлові масиви, будинки. Б'ють усе. Школи, університети. Живого там нічого не залишилося практично. Зрозумів, знаєте, я зрозумів тих людей настільки добре зрозумів, коли до нас прилетіли перші ракети неподалік від вокзалу, і в нас з 5-го перону повилітали шибки. І коли трясло вокзалом, і ми десь тоді зрозуміли тих людей, які були, я не уявляю, бо ми тут, слава Богу, не пережили. Тут люди, які були в підвалах, тих будинків, які просто сипалися, їх потім звідти витягували. Тут і такі були пасажири. 5 березня також ми планували вивозити людей, бо було їх тут дуже багато, набагато більше, ніж в попередні 2 дні. Але коли потяг їхав сюди, рейки пошкодило снарядами, потяг зійшов. Він не зміг доїхати до Ірпеня, щоб проводити евакуацію. У вас дитина? 2 дитини. А скільки років? 4. А вам є куди їхати? І я не знала, що казати людям, бо їх було стільки тут багато, вони всі були в розпачі. Вирішили, що всі люди підуть пішки до моста в Романівці, а з Києва під'їдуть автобуси, і всіх людей, скільки б їх там не було, всіх заберуть. Було, звісно, важкувато, коли люди приїжджали з Ірпеня. Ірпінь, Буча приїжджало, там люди були дуже налякані. Тому, в першу чергу, треба було їм дати, де відпочити, для того, щоб люди могли відпочити, для того, щоб люди могли заспокоїтися. Ми стали їсти варити. Коли чуємо, відкривається фірточка, заходять 5 чоловік їх з автоматами, правда, і наставили на нас. Ми сиділи голодні, вони їжу в нас забирали. Я перезвонив
торгові точки, які у нас на вокзалі, що ми будемо скривати торгові точки, мені треба було накормити дітей. І старався я так зробити, щоб не держати довго людей, щоб люди приїхали десь годину і уїхали, приїхали годину і уїхали. Чому я їду? Я одна, як перст. Що там робити? Підвалів немає. Зробіть коридор, будь ласка. Зараз людину лежачу будемо нести. Будь ласка. Хочеться ще пожити. В один із днів я віддав ключі від свого кабінету жіночці. Вона хотіла привдягнути малюка в теплі. Того дня я так забігався, що пізніше, увійшовши до свого кабінету, я побачив там повно народу. Зовсім незнайомі мені люди, жінки з дітками. Я навіть не пам'ятаю, кому саме я дав ключі. Та жіночка запросила іншу, хтось їхав, хтось чекав потяга. Ключі передавали іншим. Що ж поробиш? Уявіть собі, що 3-4 березня ми відправили масу людей. Заснувши на руках, ми піднімаємо очі, і знов все чорне, знов все в людях. І от тоді мені стало страшно. Я тоді почав розуміти, що їх дуже було багато. Їх було так багато, і воно нескінченне. Тобто ми відправили, люди прибули, ми відправили, люди прибули. І коли це було 20, 30, 40, 50, це стало 100, 110, так 3 дні. І знаєте, і на 6 березня, на 7 ранку ми назвали цю операцію «Вода в сито». Тобто, скільки ти ту воду не виливаєш, скільки ти пасажирів, вони все їдуть. От тоді стало страшно. Стало страшно те, що ми десь не встигнемо, що десь не допрацюємо. Але... Уявіть собі стадіон. Розбурханий, некерований. І кожен хоче виїхати. І важко навіть збагнути, яких зусиль вартувало стримування цього потоку людей. Одного разу випадково відкрили двері на першу платформу, з якої в той час було відправлення. У цей же час надійшло повідомлення, що швидкі везуть на вокзал поранених. Довелося всіх людей з платформи повернути до будівлі вокзалу. При цьому нас було лише 2. Досі не віриться, але ми це зробили, і таких випадків було дуже багато. Ми за що переживали, заходив потяг, і оцей крик починали пхати ззаді людей. Ми боялися тільки, коли заходить потяг, щоб людина просто не впала на колі, бо вона максимально була близько, тому що кожен підпихав, і за це ми боялися. Люди штовхалися, звичайно, напаковувалися так вагон, що двері неможливо було навіть закрити. І для того, щоб відправити состав, треба було виставити наряд поліції для того, щоб люди відійшли від вагона, тому що всі не посідали в вагони і неможливо було навіть состав відправити. Були такі моменти, що ми просто не було можливості закрити двері. Прибігали автоматчики, люди з тероборони і стріляли в воздух для того, щоб ми могли закрити двері і поїхати далі у рейс. Посадку людей, які не влазили в поїзди, залишалися сумки на перонах. Люди просто падали на коліна і на пероні плакали, бо хтось поїхав, а хтось залишився. Плач дітей, собаки, гавкання, коти. Це я вам не можу передати, що в мене просто після цього всього побаченого в першу зміну, в мене просто був стрес дуже великий. Доньку з онуками відправляю. Може, Бог дасть, потраплять до потяга. Ми тут з 6 ранку. Декілька потягів вже пропустили, не змогли влізти. Людей було настільки багато, вони просто всі в цей потяг не влізли. Було 5 вагонів, 2 локомотива. Ми людей саджали навіть в локомотив під зав'язку. Люди були в розпачі, вони плакали, діти маленькі кричали, плакали, їх не могли заспокоїти. Багато хто свідомість втрачав, падав. Поряд розривались снаряди. Було страшно, але якщо б я почала теж бігати, як усі панікувати, люди б це побачили, і це призвело, мені здається, ще до більшої паніки. Дитячі будинки виїжджали, тому вони збиралися групами, ми їх вже особисто проводили, особисто допомагали сісти в вагони. Діти там були різного віку і налякані просто були. Ми їм старалися і вихователів підтримувати, і якомога більше приділити уваги, щоб діти не злякалися такого натовпу, шуму такого. Дуже шкода діток, просто що вони в такій і так важкій ситуації, і вони маленькі, і не розуміють, що робиться, і дуже шкода дітей. Плакати хочеться трошки. Треба триматись, бо діти і так засмучені. Знаєте, коли ще діти, які можуть йти,
то воно вроді би так дивишся, ну там дітки старші побіли, а коли інваліди на колясках, і їх треба нести, і треба посадити в потяг, і вони, бідні, ходити не можуть. І кого треба було нести на руках, і кого в першу чергу треба було для цих дітей, які садили в поїзд, треба було зробити коридор для цих, щоб діток цих інвалідів посадити. Коли ж трошки взрослі, то розуміють. Коли дуже маленькі плачуть, дитина не розуміє, що з нею сталося. І чому така ситуація? Зараз вже легше, тому що до всього звикаєш. А хлопці плакали, коли ми розвантажували. Так само потяг перевантажували з Полтави, дитячий будинок із Харкова з сиротами нашими. Хлопці реально плакали. Слово евакуація ми раніше вживали тільки на якихось навчаннях або під час проведення якихось тренувань. І от в реальному житті нам довелося відчути, що це таке, і не тільки самі процедури евакуації, а також і ті емоційні моменти, які супроводжували всю цю ситуацію. Ховалися в різних місцях. Старша моя онучка з мамою. Вони просто живуть у метро. Усі ці дні. Ну все, не можу більше. Нічого хорошого. Трагедія була, коли вивозили родину. Мамі було приблизно 40-41 рік. Та 4 діточок. 2 хлопчиків та дівчинки. Тато загинув на війні, а маму від пережитого розбив інсульт. Маленькі дітки постійно біля мами. Матусю, матусю, ми тебе любимо. Ніби курчатка тулилися до неї. Це був дуже важкий емоційний момент. Ми і зараз кожної секунди чекаємо у новинах. А раптом, аби повернутися. Так, саме так. Поки ми ще тут, на своїй землі, у себе вдома. Була сім'я у мене з Краматорську, мама і 6 дітей. Маленьке зовсім немовля, і воно плачуть. Вони стоять в сторонці, плачуть. Самому старшому 12. От вони розбіжалися всі. Мати стоїть, плаче, кричить, собирає всіх діточок. Ті діточки беруть оці валізи, біжать з тими валізами, не розуміють, куди. Один в одну сторону, ти збираєш цих діточок. Разом з командою провідників ми домовилися, що так і так, що діточки потребують і нагодувати їх потрібно. Дуже тяжко було, коли з нашого будинку-інтернату вивозили 151 маломобільну людину. Тобто і душевно хворих людей, і лежачих бабусь та дідусів, і інвалідів на візочках. Люди, які дійсно потребують такої уваги, що словами не передати. Це просто треба, кажуть, бачити і розуміти, що відбувається. І хто, як не ти повинен цьому чоловіку, він, може, й не розуміє, але ти підходиш до нього, він лежить, дивиться своїми очима, і тремтить його серце, тремтить моє серце, але ти розумієш, що треба діяти і негайно допомагати. Ця організація, звісно, це були дуже важкі випадки, а це не поодинокі випадки. З цих випадків безліч, можна писати щоденник. Щоденник з історії, з випадків, всього те, що відбувається на вокзалі. Більше ніж 3,8 мільйонів чоловік поїхало з центру, сходу та півдня України до заходу, та більше 600 тисяч поїхало із заходу до сусідніх країн. Було щось із документами не в порядку. Зараз моя неповнолітня дочка везе 2 моїх дітей до мами, яка на 34-му тижні вагітності у Празі. Їй дозволили приїхати до Варшави, їх там зустрінуть. До Варшави їм треба самостійно доїхати. А ви сам що думаєте зараз робити? Будемо наближати День перемоги. Душа розривається. Вибачте. Просто тяжко. Коли сім'я розірвалася, дуже важко. Я вибачаюся. Просто слів немає. Чоловіків не випускають. Чоловіків просять покинути залу. Жінки з дітьми. Дуже багато людей стоїть. Ти їх змушений розлучати, тому що ти не можеш пустити чоловіка, жінка і 2 дітей плачуть і розривається отак от рука просто, да? Він їм передає сумки і плачучи йде. От. Це
було сотні разів. Тому що він розуміє, що він може не побачити більше тих людей, з якими він прожив там 20 років, наприклад. Цих дітей, яких він народив, і разом з ними він жив все життя, і він їх сюди врятував і привіз. Він змушений тут лишитись, ніхто ж не знав, що буде далі. Було дуже важко дивитись на тих пасажирів, які сідали в поїзд. Була вимушена поїздка, вони не знали, чи повернуться, чи то надовго. І залишались, відповідно, рідні, які не змогли бути поруч. Було дуже важко. Було відчуття в них страху, чи вони зустрінуться ще взагалі не зустрінуться, що буде далі. Чоловіки, які, знаєте, стоять за забором з залізниці, за огорожею, і просто придають чоловіки і бачать, як від'їжджає потяг з жінкою, дитиною. І оці сльози у чоловіків на очах, то це, звичайно, що трішки дивувало. І взагалі просто було лячно від того. Наразі у нас війна, та наше місто час від часу піддавалося ракетним обстрілам. У нас з дружиною маленька дитина. Було вирішено покинути місто та виїхати за кордон. Прибувши на вокзал, побачив, що дуже багато людей, всі хочуть виїхати. Це і малеча, яка бавилася один з одним, це дівчина, яка сховала свого кота за куртку і гріла його, чоловік, який сидів, читав книгу, а на книзі було написано «Кінець світу», наприклад. Фотоапарат завжди зі мною. Я вирішив не впустити ці моменти та сфотографувати їх. В мій об'єктив потрапив чоловік, який гойдав на собі своє немовля. Тобі здається, що це якась така звичайне фото, але коли задаєш собі питання, поїде батько з цією дитиною, чи зустрінуться вони знову. І коли потяг прибув, дуже швидко все відбувалося, навіть не встиг нормально попрощатися з ними. Тобто вони зайшли в потяг, я чекав, поки вони підійдуть до вікна, щоб я мог якось з ними попрощатися. І підійшла моя дружина до вікна, я дивлюсь на неї, щоб якось поспілкуватися, я їй телефоную, кажу такі дуже чутливі слова, кажу, що я кохаю. Ми починаємо плакати. Вона плаче, я плачу, і я розумію. Я розумію, що не знаю, коли їх побачу. Я роблю це фото, кажу їй, що все буде добре. Саме так я і назвав серію своїх фото «Все буде добре», бо хай це наша світлина буде сама погана в нашому житті. І хай ті сім'ї, які розлучилися, ті домівки, які залишилися пустими, тобто всі знову зустрінуться. Шановні пасажири, під час перебування на нашому вокзалі просимо вас підтримувати порядок та чистоту. При виявленні загрози загорянь негайно інформуйте працівників вокзалів та поїзних бригад. Коли людина тільки вийшла на перон, вона мусить почути щось. Тобто вона не бачить ні одного вказівника, вона вийшла з дітьми, вийшла з сумками, волонтери допомогли їй спуститися, і вона мусить почути цей голос. Всі удар прийняли, всі. А диктори більш за все, тому що, правильно ви казали, це голос вокзалу. І люди мали би чути, де їм бігти, де який поїзд, де який безплатний поїзд, електричок скільки давали, то на перемишль вивозили дітей, жінок. І диктор це все мали оголошувати. Голос був основне. Основна об'ява йшла без кінця і краю. Те, що ми в нормальний час невоєнний оголошували там 5 разів, то на цей раз ми оголошували 10 разів. Десь через тиждень я вже сипіла. У мене вже не було голосу. Саме найважче для мене було за все це, коли оголошували перший раз, мені досталась хвилина мовчання. У Львові 9 година ранку. В цей час ми згадуємо про тих, хто
хто віддав своє життя на цій війні. Про всіх військових та цивільних. Про всіх дорослих та дітей. Про всіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Все в кулак, голос настроїла і оголошувала. Сльози ковтала, поки я його об'явила. Просто дихання забивало. Я не могла до кінця це все оголосити. Але оголосила і тоді вже дуже плакала. Слава Україні! Героям слава! Саме страшне це коли ти викликаєш по 12 разів дитинка у такому-то свитерику, в такій-то курточці, така-то шапочка. І мама шукає, і всі тут, і поліція, і всі робітники вокзалу. Загалом знаходились, ви знаєте. У нас були такі ситуації, коли матері губили дітей. Тобто приїжджала жінка, в неї 4 дітей. 2 вона тримає на руках, ще якусь там сумку. Ми знайшли тих дітей, допомогли їй сісти, посадили в потяг, і вона... Я просто пам'ятаю, в якій паніці вона бігла, вона сама не розуміла, куди вона біжить. Тобто і таких було дуже багато. Тобто це, ви знаєте, вони деколи... Ти не міг просто пройти, вони тебе тримали за руку. Це якась остання надія. І бачучи тих діток, матерів, які сіли в потяг через вікно, коли ти їх бачив, це дуже багато було фотографій. Ну, це, напевно, така, знаєте, це яке вже було спасіння. Зараз ці цифри виглядають великими і нереальними. Але ось на цьому вокзалі, на Київському вокзалі, було дні, коли до 100 тисяч чоловік виїжджали з вокзалу. В найпіковіший день ми евакуювали 192 тисячі чоловік. Вокзал Львова приймав в 20 разів більше людей, аніж зазвичай було в нормальному режимі. І багато інших вокзалів зробили те, що ніколи ніхто не вірив, що можна зробити. До 24 лютого вокзал – це був праздник, це було свято. Це був фейерверк. Гарно. Влітку фонтани. Зимою підсвітка, тут що? Та що? Скільки радості було, поцілунків. Господи. Після 24-го то є суцільне горе, Чорне море. Вокзал став закритий. Як вам сказати, душевно закритий вокзал. Він затаївся. Він чекає кращого. Він хоче знов жити тим життям, яким він жив справді. Провідники, я вважаю, одні з головних залізних героїв цієї війни, тому що вони стали і для когось мамами, для когось психологами, для когось першими лікарями, які надавали першу медичну допомогу, для когось людьми, які ділилися їжею. І те, як розкрилися наші провідники під час цієї війни, мабуть, здивували всю країну. Я змінилася 25 лютого. Я поїхала додому, і я думала, що я пересиджу ці декілька днів, тому що довго це не може тривати. 2-3 дні, максимум тиждень. Я думала, я пересиджу, тому що в мене дітки, в мене 2 дітей, і я теж їх боялася покинути. Але йшов перший, другий, третій день, і я дивилася новини, і нічого не змінювалося. Тоді було запитання, хто може вийти на роботу. Я сказала, що я можу, тому що в мене була реальність достатися до вокзалу Харківського. Сісти на потяг і приїхати прямо на вокзал. А ті, хто жили в Харкові на окраїнах, навіть пішки не могли дійти до роботи, навіть якщо й хотіли. Дітки ще не розуміли цього. Вони, мама поїхала на роботу. А рідні відмовляли. А потім я їх перевезла в більш безпечне місце. І по сей день вони там. І тому я працюю. Телефонний дзвінок з роботи. Чи я дійсно знаходжуся в Києві і чи я їду в рейс. Я кажу, так, я їду в рейс, я готова їхати куди потрібно буде на евакуацію. Чесно кажучи, я йшла, а в думках це було, що зі мною буде. Можливо, це останній мій день.
І чесно скажу, страшно було, бо так як всім, напевно. Ми знали, що потрібно їхати на схід, тому що наш маршрут Лисичанськ, але ми вже розуміли, що Лисичанська може не бути. Ми вже можемо не доїхати до цієї станції. Але ми прийшли, прийняли зміну, і в той вечір ми відправилися невідомо куди. Коли ми вперше заступили на евакуацію, ми назвали наш потяг «Летючий голландець», тому що ми не мали графіка, розкладу, станцій. Запитую у машиніста, телефонуючи на мобільну мережу. Я кажу, куди ми їдемо, а він у відповідь, я хотів у вас запитати, куди ви їдете. По станції Дарниця викликав мене машиніст і сказав, що станції Ніжин не буде, що будемо слідувати через Полтаву. При цьому піднялася страшенна істерика у жінок, особливо, які їхали до дітей, до сімей. У мене конфліктна ситуація була з жінкою, яка кричала, що в неї білет до Сум. Я кажу, не буде Сум, не буде, ви розумієте, ви ходьте по Полтаві. Вона вийшла по Полтаві, ще погрожуючи мені, що я на цьому роботі робити не буду. І щоб ви розуміли, з тою жінкою я зустрілася в цей же рейс, але на зворотній дорозі. Вона мене обійняла і ми вдвох заплакали. Було й таке. Почали запускати дуже багато евакуаційних поїздів, і вся робота була зосереджена більше на цих поїздах. Вони були безкоштовні. Всі охочі, хто хотів, могли виїхати в безпечні місця. І ми з Оксаною в цей період якраз працювали на такому рейсі. Дуже була велика кількість людей, всі такі були збентежені, налякані, всі хотіли виїхати. Ми забирали всіх, хто був на пероні, і їхали вже в напрямку до Львова. 5 утра 24-го чоловік позвонив і сказав, що тут уже повно військ, звірвані мости. Я вже не вийду ніяк. Після цього зрозуміло, що це дуже небезпечно, що це не скоро закінчиться. Наприклад, в плацкартному вагоні 54 особи має їхати, а тоді в плацкартному вагоні було 250. Люди сиділи один біля одного на полах, діти на полицях і на третіх полицях, хто де, тому що треба було виїжджати. На 2 кріслах у нас сиділо мінімум 3 людини, дорослих. Якщо це були дітки, може, і 4 сідало. Стояли люди скрізь. Це нагадувало метро в час пік. Перший і другий рейси були найтяжчі рейси. Ще не було поліції на вокзалах, не було Нацгвардії, нікого. Вагони штурмили просто силою, брали штурмом. Купейний вагон 36 місць, в купейному вагоні було до 200 пасажирів. Плацкартні вагони 280-250 пасажирів. Щоб ви розуміли, ходити вагонами не було можливості. Порахувати людей не було можливості. Вентиляція не справлялася, конденсат стікав по стінах і стояли просто калюжі посеред вагону. Мені було тяжко їх спочатку порахувати, тому я ходила з блокнотом в кожне купе і казала, роблю перепис населення, скільки вас тут, і записувала жінок, дітей та тварин. Люди дійсно їхали стоячи і лягали на пол, щоб хоч якось відпочити. На багажні полиці також дітей вкладали, щоб дітки відпочивали. Варіантів других взагалі не було. Тобто люди погоджувались на будь-який варіант, аби тільки виїхати з Харкова. Вони навіть не знали, куди їдуть. Вони то знали, в основному всі потяги їхали на Львів. Їм було, я вам скажу, байдуже. Їм треба було просто виїхати з Харкова. Брати, одразу нам допомагали, розоружили, а тепер добивати. І ніхто не вірив, в мене рідні є, родичі в Білгороді, вони не вірять. Це все робить, говорить, Україна. На початках людей бракувало, провідників персоналу бракувало досить. І був один провідник на одному вагоні, і працювали ми по 6 суток, по 8 суток, і було, направду, спочатку було важко, тому що десь не досипав, десь не доїдав. Сили покидали, але якось, ти розумів, що якщо ти того не зробиш, нема більше кому це зробити. Троє суток не спала, поки в мене не почалась носова кровотеча. Просто не було можливості навіть. І тоді мені дівчата сказали, хоч на годинку лягти подрімати, тому що дійсно організм не робот. Я приїхала додому, мама, побачивши мене, відразу заплакала, тому що фізичний стан мій викликав в неї занепокоєння. І тоді вона мені сказала таку фразу, що
Ти коли була маленька, ледь не померла. Але врятували тебе для того, щоб ти зараз могла рятувати цих людей. І так дійсно. Запитавши, чи їду я наступний рейс, то я сказала, звичайно, їду. Кожного дня російські війська обстрілюють більше 10 наших станцій. Кожного дня це більше 10 пошкоджень нашої інфраструктури. І кожного дня наші працівники виходять, як тільки закінчилися обстріли, для того, щоб поїзд міг знову їхати. Коли під'їхали ми до Коростеня, перше, що ми почули, це були страшні вибухи. Якраз в той день бомбили склади їхні. І ми трошки в шоці були, тому що ми не знали, що така війна. І що може коснутися рядом з нами, грубо говоря, пару кілометрів. І тому ми дуже переживали і за пасажирів, так як поїзд був майже повний. Ми поїхали до Запоріжжя-1, вдосвіта снаряд влучив між коліями у Запоріжжі-2. Зазнала руйнувань будівля вокзалу. Після того нас розвернули на Харків. Ми думали, що в Запоріжжі страшно. Однак у Харкові було набагато страшніше. Там взагалі не можна було знаходитися. Там вагони від вибухової хвилі ходили ходуном. Кому телефонувати? Дітям, сім'ям, аби попрощатися. Якби нас звідти не вивезли, ми, можливо, вже були б неживі. Я не знаю, це було страшно. Я не скажу, що я не боялася, я боялася. Мені також було страшно. Я стояла на посадці і одного разу пролунав дуже потужний вибух. Дуже. Десь неподалік. Я озирнулась, я дивлюся, а людей стільки, що навіть тікати нікуди. Ось вам руський мір. Від кого нас звільнює? Від депо? Питання за що? За те, що ми працюємо, будуємо, створюємо, і все це тепер треба знищити? Я з цим не згоден. І якщо ми думаємо не так, як у Москві та Кремлі, це не означає, що нас треба вбивати. Вибачте. Може, не так щось сказав, проте це від щирого серця. Сьогодні пережили жахливу ніч. Обстріли страшні були дуже. Ледь дожили до ранку. Думала, що вже кінець. До нас ракета залетіла в наше село. 50 людей загинуло. Щойно я заліз на локомотив, бахнуло. Так, що у тепловозі затрусилися всі вікна і двері. Ми аж попригиналися. Думаю, чудовий початок робочої зміни. Отримали завдання від чергової. Хлопці, там дещо прилетіло. Але не все можна казати по радіозв'язку. Деякі речі лише по мобільному. Вона зателефонувала, попередила, що на енному кілометрі за енним сигналом нас чекають працівники ДСНС. Потрібна наша допомога. До тепловозу причепили 2 вагони прикриття у випадку детонації тієї касети. Першими прийняли б удар на себе ці вагони. В них би усі сколки полетіли. Звичайно, могли і нас зачепити, але то були б не такі страшні наслідки. Доїхали туди, ДСНС на місці, все перевірили. Можна вже ту зайку витягати. Зачепили тросом ту касету від урагану чи смерча витягли. Приблизно 3 метри вона була, коли її витягли. Може, не 3, але 2 точно було. Страх великі очі має. Але в сам момент витягування було дуже страшно. Якби не витягли ту ракету, і вона би детонувала, то 2-3 доби люди не могли б евакуюватися. Усе це ремонту та відновленню не підлягає. У нас взагалі нічого не залишилося. Це за 15 метрів, а це взагалі поруч з нами. Не залишилося ні сараїв із зерном, ні свиней. 10 собачок у мене було. Ще після тієї війни дала їм притулок. Ні собачок, ні котиків, нічого. І я не можу нічого усвідомити. Город, сарай, все горить. Ми встигли врятувати машину і виїхати. У чому були у підвалі, в тому і виїхали. Нічого не встигли зібрати з собою. Ні ложки, ні чашки, ні миски. Лише машина залишилася. А якби ми ще на день залишилися, то й машину б втратили. Це була просто жахлива картина. Вони були в тапочках домашніх, в резинових тапочках, на босу ногу, накинуті якісь шинелі. Навіть одна залізнична шинель була в жінки. Вони вискакували, кажуть, що їх волонтери дістали з погреба, це ізюмський ізюм
виїжджав тоді, я пам'ятаю. Люди просто вони мовчали, вони були налякані, але діти постійно плакали. І тому почали звертатись мами до нас із тим, що діти хочуть їсти, пити. Ви розумієте, води в вагоні немає. Навіть набрати вже кип'ятку немає можливості, вода закінчилася. До мене звернулася пасажирка з 3-го вагону, підходить до мене і каже: я вас дуже прошу, допоможіть мені, будь ласка, в мене 3 маленьких діточок, в мене немає що їсти. Такої їжі в мене особисто з собою не було, щоб можна було чимось нагодувати. І я приймаю рішення зробити оголошення по поїзду і попросити, якщо в когось є хоч якась їжа, поділіться, будь ласка. І ви знаєте, навіть мене вразило, дійсно до сліз. Тому що ви навіть не можете представити, наскільки багато передали їжі. Вони передавали великими пакетами з усіх боків, і з цієї сторони, і з тієї. Не приносили, а передавали, тому що ходити по поїзду, по вагонам не було можливості. Вони назбирали стільки, що ми там не тільки цих маленьких діточок змогли нагодувати, а я вже потім робила оголошення, в кого так дійсно така ж сама ситуація, хто евакуйовувався з бомбосховищ, а не з дому, і в них не було ні їжі, ні води. В кого також є така потреба, то можуть звертатися, і ми ось так поділилися харчами з іншими пасажирами. Зарядка телефонів, звісно, була дуже актуальна тема. Всі наші розетки були зайняті, всі дроти підключали, які тільки можна. Забезпечували людей кипятком. Кабіна машиніста для цього не призначена. У нас це забирає дуже багато часу, щоб скип'ятити той літр води. Можливо, хтось не отримав свою водичку, на жаль. Прошу вибачення тих людей. І перше, що нас вразило, нас в Києві не прийшли заправляти водою заправщики. А ви розумієте, лютий місяць, вагони опалюються, і опалення проводиться з водою. І ми мали. Я прийняла рішення заправити самим. Ми вийшли і почали заправляти, але шланги були на морозі, ввімкнуті, і вони не пропускали воду, вони позамерзали. Тому з водою ми не заправилися. Для мене це було першим шоком. Потім на годину ми чекали локомотив, не міг причепитись локомотив. Ми зрозуміли, що вже не буде так, як було. Здається, недалеко до Перемишля, я не знаю скільки, приблизно 100 кілометрів до Перемишля зі Львова. Але було дуже великий наплив поїздів і великі черги на границі. Поїзд зупинявся в селі на перегоні, і звичайні люди виходили на станцію, розбивали польову кухню, що міг хто з дому приносив, готували їжу. Приносили ті самі підгузки, дитяче харчування. Хто чим міг, всім допомагав. Вода. Вода була звичайна, з криниці, але це вода. Люди хотіли пити, їм було байдуже. Нам компанія закидала бутилі з водою. І нам дали чайник. І я спочатку кажу, у кого є малі грудні дітки, давайте водичку буду кип'ятити і всім, кому потрібно, роздавати. Вони передавали друг другу. Але потім я вже не відмовляла нікому. І в мене був рейс, коли я з цим чайником в купе сиділа, наливала, кип'ятила і видавала. Наливала, кип'ятила і видавала. Я не пам'ятаю, скільки бутилів я скип'ятила, багато, тому що всім хотілося щось гарячого. Нашу воду, думаю, пробували всі, хто хоч раз їздив поїздами Укрзалізниці. Тими поїздами, які споряджаються в Харкові. У нас скважини глибиною 655 метрів. Вода з такого рівня йде чиста. На смак дуже добра. Ми самі п'ємо воду з крана, з нашого крана. 1 березня транспорт ходив дуже погано, сюди вже нічого не йшло. Тобто мені прийшлося сюди добиратися пішком. Якраз в цей час, коли я йшов, прилетіла ракета на головну нашу площу. Я цей вибух дуже добре чув, оскільки я ще був дуже близько до залізничного вокзалу, Харків пасажирський.
І була попередня домовленість, що я протримаюсь там 3-4 доби, потім мене як-то підмінять. Перший час було багато вибухів, виключалися всі насоси, всі скважини. І треба було швидко перезапустити, переключити ці насоси, щоб не пропав надовго тиск в трубах. Мирний час, скажімо, один раз на місяць таке, то це вже аврал. То таке відбувалося від 5 до 8 разів на добу. Трудно було перші 15 діб. Я не знаю, хто це в міліції, чи де це придумали. Оці 15 днів за хуліганку. На 4 доби взяв собі продуктів, так розраховував. Потім все почало закінчуватися. У мене тут ще ж домашні улюбленці є. Вони теж в мене пес, овчарка німецька, який в мене виконував роль начальника служби охорони. І рижий кіт. Начальник антидиверсійної групи. Диверсанти в нас гризуни. Він це питання контролює і не допускає таких моментів. Мене почали сусіди підгодовувати. Іноді ділилися останнім. Тобто чоловік, трошки старший від мене, каже, я тут почув, що ти голодна, я от зварив собі супа, собі тарілку насипав, і оце тобі півлітрову баночку. Хтось 3 картошини, хтось стакан рису. Вже не перебирали. Овсянка, значить овсянка, перловка, значить перловка. Як мінімум 2 рази на день розмовляли ми по телефону з дружиною. Каже, дивися, в тебе там бахкає, вдома теж бахкає. Там ти якусь користь приносиш, а вдома просто будемо тут ховатися десь в сховищі і все. На 8 березня у нас тут росте верболоз. Я пішов, нарізав букет котиків. Поставив, сфотографував на гарному фоні і відправив букет по вайберу. Вітання з 8 березня. На що мені жінка прислала фото святкового салату і святкового пирога. Прийшов я 1 березня, але додому я попав як на сміх 1 квітня. На день гумору мене поміняли. Була в нас дуже жорстка ситуація. Я до сих пор не можу згадувати. Ми поверталися з Харкова. Це був приблизно Яготин. Машиніст викликав мене по радіо і сказав, що над нами завис російський літак. Він над контактним проводом десь 6 метрів пролетів 20 метрів. Потім зайшов в круг і знову прилетів над нашим потягом. У мене в потягу було 2800 людей. Поїзд переповнений, дуже багато дітей. Я приготувала аптечки, ми всі вдяглися в верхній одяг і навіть не знали, що очікувати. От тоді якраз був найбільший жаль в серці за дитину, за сім'ю. Оце я ніколи не забуду. Я зрозуміла, що зі мною може щось статись. Я подзвонила своїй адвокату Мирославі і попросила її не лишати мою маму і мою сім'ю. Якщо, не дай Боже, зі мною щось станеться, щоб вона допомогла мамі з опікою. І, чим могла. Допомогла, тому що я знаю, яка бюрократія з документами. Але другого виходу в мене не було. Тому що, по-перше, після першого рейсу з'явився якийсь, я не можу вам пояснити, азарт в тому, що ми рятуємо людей. Дуже не хочеться нікуди їхати. Це страшно, розумієте? Коли нібито мирне небо, але розумієш, що будь-якої секунди на тебе може щось обрушитися. А діткам як? Звернулася провідник моя з тим, що дитина дуже кричить, дитина близько рочку, а мама в ступорі знаходиться в шоковому стані, не звертає на дитину уваги. Виявилося, що мама з Ізюма їде, з Ізюмського району. Дитину нагодувала 10-місячну 10 днів хлібом.
розмочуючи в водички його, не маючи при цьому іншого нічого. Памперс дитині не змінювався декілька днів, суток, і він просто вже не вбирав нічого в себе. Ми, передавши по вагонах, по цепочці про допомогу, якісь мамочки, поділіться, будь ласка, чим маєте. Нам передали купу каш, памперси. Не знаю, що пережила мама, ця, що вона була в такому стані. Ну, надіюся, ми допомогли їм, як могли. Була жіночка з грудною дитиною, яка вона фізично не могла погодувати дитину. Приходилось її брати в кабіну, вона садилась на крісло і годувала дитину. По-іншому це зробити було неможливо. Чесно кажучи, я і до цього, коли їхала в рейс, мені було тяжко лишати дитину. А війна показала, що треба цінити рідних, прощати рідним, забувати все погане, тому що ми не знаємо, чи їх побачимо. І завжди, приходячи додому, перше – це запах дитини своєї, це найцінніше, найрідніше. І бачачи в потязі, як люди страждають, мучаться, повірте, бо ця дорога 33 години, це в кращому випадку. Ми їхали з Харкова, повністю загружені, продихнути нічим. Мами, як могли, рятували своїх дітей. І повірте, материнство в Україні, воно сильне, максимально сильне. Я ще ніде, навірно, не бачила, щоб так матері своїх дітей любили. Вони самі стояли, сиділи, як могли, пристосовувалися, лиш би їхні діти хоч мало трошки краще почувалися і якось рятували їх. Тому, я думаю, українські матері – це найкращі матері в світі. Що ще дає віру, тому що ці всі матері, жінки, які, от Харків, наприклад, по 10 діб під завалами бували. І найдорожче – це реально там дитина і маленький рюкзачок. От дуже багато було таких матусь в певний період. Там, наприклад, ще кіт в переносці, які виїжджали, і усвідомлення того, що, в принципі, все найдорожче може вміститися там, як в долоню, кажуть, коли ти дитину за руку тримаєш. І дивишся на це правда. Людина, вона все, нічого не має. В квартиру прилетіло, є дитина, і вона щаслива, що жива дитина. І наскільки сильні наші українські жінки, наші матері, тому що втративши все, але маючи найголовніше, найцінніше своє дитя, людина посміхається, людина добра, людина щира, чемна, допомагає іншим, хто у нас тут в центрі, хто слабкіший, хто людина там похилого віку, з інвалідністю багато людей було. Тобто як так? Розчули в один випадок, коли жінці стало зле і їй змогли допомогти. Хоча це вважалось неможливим, тому що жінка була при смерті. Взагалі багато було випадків, коли людям ставало зле, але там були більш легкі випадки, задуха, їм просто попити, вмитися, присісти, і людям ставало краще. А тут у жінки став критично низький тиск, вона втратила свідомість, не прощупувався пульс. Ми зробили оголошення, запитали, чи є лікар, медпрацівник. Прийшла лікарка, реаніматолог, і прийшла ще медсестра. І вона своїм професійним поглядом, вона каже, ми її не... до Києва оставалось 15 хвилин. Вона каже, ми її не дотягнемо. Вона реаніматолог, і вона все зробила правильно. Вона дуже переживала, і треба було бачити її очі. Вона горіла, і вона дійсно намагалася спасти цю людину всіми силами. Вона близько 20 хвилин проводила реанімаційні дії, вколола ліки, і потім, я бачу, жінці стало краще. Вона ожила. Це було радість не тільки для мене, а для пасажирів, які це все бачили. Вони теж хвилювалися. І почали давати каву, те, що може підняти тиск, чорний шоколад. А треба було її якось вивезти в тамбур, бо там було більш прохолодніше і не так задушливо. І люди зробили неможливо, вони зробили коридор, вони друг на другу на руки посідали і сумки в руки взяли. Це було молодці люди, що вони так переживають. Приїхав Hyundai з Харкова. Ми виходимо з приймальні з Лобойком Михайловичем, на сьогоднішній день є керівник вокзальної компанії. І ми виходимо, і от він заходить на другий перон.
І ми дивимося через, я дивлюся, він заходить, він темний. Не світиться ні один показчик, тобто вікна темні, все темно. І з якогось з одних вагонів просвітляється лице дитини. Ми підходимо, не розуміємо, ми переходимо, він заїхав, все стоїть. З першого вагону виходить стюард і починає вручну відкривати, кличе нас, допоможіть нам. Приїхав у Львів поїзд, він роздувся такий, як... це не шутка, це дійсно. Ми не могли відкрити двері на вулиці, щоб люди якось могли вийти. І коли вони в повному сенсі цього слова випадали з цих дверей, а випадали вони, вибачте, в яких-то трусах, в яких-то майках, то що там дихати нічим було, коли вони їхали з Харкова через Київ аж до Львова. Саме більше, що мене вразило, йшла настільки пара з вагону, що я думав, що там щось згорить. Я не пам'ятаю, скільки тисяч людей з нього вийшло. Їхав понад 20 годин з Харкова. Це все ужас. Ми його між нами назвали якийсь потяг смерті, щось так. Він був темний, страшний. От так приблизно нас застало, отак приблизно ми працювали, як зараз модно казати, 24/7. Коли ми приїхали до Краматорська, моста за нами було розбито. Почалися жорстокі бойові дії. Я бачу, що на пероні стоять мало не 8 тисяч людей, а потягів лише 2. Вагон розраховано на 36, 52 пасажири. І я зрозуміла, що зможу взяти до 200 людей у вагон, щоб вивезти людей. 15 вагонів по 200 людей. Це всього 3 тисячі. А решту куди подіти? Ви не уявляєте собі той жах, коли за потягом починають бігти 8 тисяч людей. Оце було дуже страшно. Коли загрузили людей, я підходжу до машиніста і кажу, можна відправлятися. А він каже, ми не можемо поїхати. Міст розбито, а це був єдиний шлях з міста. Єдиний міст, який сполучає Краматорськ з рештою України. Міст було пошкоджено. І нам необхідно було або відновити ввечері в повній темряві, це після 5 години вечора вже було, або в темряві відновлювати цей міст, стабілізувати, скажімо, ніхто не казав про перебудову мосту, про це мова не йшла, хоча б стабілізувати, щоб 3 поїзди пролізли, або залишити на ранок. На ранок ми всі знаємо, що відбулося. Давайте. Там ще дитина лежить. Дуже страшно згадувати, бо я вже 8 числа мала їхати, але не поїхала, затрималася. Син каже, зачекай, мамо, вже не встигнеш. Ще б трішечки, і я б там лежала, серед загиблих. Тому я навіть не можу, це страшно. Не знаю, що казати. Серце кров'ю обливається. Жах. Ми посадили дуже багато людей. Скільки точно, не знаю. Але вагонами пройти не можна було. Люди були скрізь, в проходах, в тамбурах, навіть в туалетах їхали. Ми хотіли вивезти якнайбільше. І цей час під обстрілами хлопці-колійники лагодили міст. Під страшними обстрілами. А машиністу, я не знаю його прізвища, але якби ми знайшли його, я б йому до землі вклонилася. Правда, вклонилася б від чистої душі, вибачте. Після опівночі ми всі сиділи з телефонами в руках в абсолютно темній кімнаті, підсвічуючи тільки телефонами, і дивилися, власне, з якою швидкістю, де там їде той машиніст. Цей машиніст, він такий розумничок. Розігнав потяг до потрібної швидкості на певній ділянці, пригальмував до 2 кілометрів за годину. А потім він нас накатом повіз через цей міст, дуже обережно. Ми оголосили пасажирам не ворушитися, треба було просто прокотитися тією ділянкою. Це дійсно важкий тягар відповідальності, тому що ти розумієш, що від тебе залежить доля тих 4 тисяч людей, які зараз у вагонах, тому що вони їдуть над прірвою, під обстрілами, в повнісінькій темряві, лежачи на полу безпосередньо в вагоні. Машиніст нас наче пушинку переніс, всі 15 вагонів. І коли ми вже проїхали Краматорськ, Слов'янськ, Лозову, лише тоді я усвідомила, що ми вже не там, а тут. І на певний час я відключилася. Мені стало зле, бо напруга була надзвичайно великою. У мене ж не лише пасажири, але ще й поїзна бригада. В них є діти, сім'ї. Я мала їм також моральну підтримку надавати.
Але саме під час тих подій я не могла бути одночасно у 15 вагонах, тому швиденько створила групу «Моя поїзна бригада». Про всяк випадок, а може і на прощання, написала їм такі слова: «Друзі, ви у мене сильні, ви упораєтеся, ви молодці». Вони прочитали, і їм легше стало. Але страшно було, дуже страшно. Я цей випадок запам'ятаю на все життя. Поїзд сам не їде. І машиніст, і помічник машиніста – це ті люди, які першими їдуть, першими бачать, що відбувається попереду, і першими повинні реагувати. Я часто, стоячи поруч з машиністом в рейсах, особливо на Сході, бачив, наскільки це залізні люди, наскільки вони спокійно рухаються вперед, бачачи навіть те, що відбувається по сторонах, і аналізуючи все, що відбувається навколо, щоб безпечно довести поїзд до точки і повернути назад. 24 лютого поїхали ми в Новоолексіївку 12-м потягом Київ-Новоолексіївка. Дорогою я вже бачив, як на горизонті наближалася колісна техніка орків. Прибули в Новоолексіївку. У цей час там була погрузка людей, які ще зранку тікали з Генічеська. Оскільки там вже почалися перестрілки, було відкрито вогонь у мирному місті. Люди рятувалися, переховуючись у нашому поїзді. Відправившись з Новоолексіївки, дорогою бачили важку бронетехніку з позначкою «Z» на бортах. Техніка рухалася у бік Мелітополю. У деяких танків башти були повернуті у бік Херсону. Наблизившись до цієї колони, я помітив, що техніка окупантів почала переїжджати через колії. У мирний час танки не їздять через колії, тому що це є неприпустимим в цивілізованій країні. Це цинічне варварство. Я переконався на власному досвіді, що зустрів зграю ідіотів. Нормальні люди так не поводяться. Вони б не стали їхати танком через колії перед пасажирськими потягами. Хоча б трохи думали. А в цих мізків немає. Ну що, вставати чи що? Я, може, і увалив би йому, але потім не поїхав би. І це не мій локомотив, він державі належить. Хіба я можу розбити локомотив, просто втративши контроль над своїми емоціями? Це ж наше спільне. Ваше, моє, це все наше. Зіткнення локомотива з танком – це неминуча загибель. Екіпажу танку, сходження потяга з рейок. Застосував екстрене гальмування, тим самим уникнувши зіткнення. Один танк переїхав рейки, другий зупинився. Я виглянув у вікно, уступив у діалог з танкістом. Кажу йому, передай тому Довбограю, що я щойно врятував йому життя. Танкіст трохи зніяковів, показує, що нічого не може зробити. Я бачу позитивний сигнал від нього, а сам розумію, що можу виграти час. Мені ж не потрібне спілкування з ним. Нам немає про що говорити, але є певні процедури в роботі тепловозу. Наприклад, аби відпустити гальма, потрібен час. Я не можу одразу рушити, як автомобілі. Ви ж чули, тепловоз шипить, це відпускають гальма. Саме цей час, приблизно 15 секунд, мені був потрібний, аби я зміг рушити далі. Це був 100% ризик. І дорога в один бік. Якби залишився, додому не повернулися б ні я, ні пасажири. І ще невідомо, чим би все могло закінчитися. Або їхати. Я вирішив їхати. Була якась упевненість, що все буде на мою користь, а лише приїхавши додому, я нарешті усвідомив, що насправді там відбулося. Ми просто відбулися легеньким переляком. Скоріше, не було ніякого переляку. Була ненависть, була злоба до цієї підлості, до підступності, нахабства та безвідповідальності. Уявіть собі, машиніст, він їде зі Сходу. І треба, люди собі того насправді так само не уявляють, що це таке. Боїться він, не боїться, він мусить вести поїзд. Він мусить доїхати від пункту А, чітко привести в пункт Б. Він везе людей. Розумієте?
Ото є залізні люди, які чітко виконують свою роботу. Евакуація – 3,8 мільйони людей, з них 1 мільйон – діти. І 106 тисяч тварин. Боже! А тваринок скільки було? Господи, люди добрі. То ще один хороший, до речі, такий момент, що люди своїх тваринок не кидали. Кажу, вивожу свій скарб, тому що сім'я вже виїхали усі, а я поки пристроїла у добрі руки собаку, а тепер вивожу кішку. Люди рятували як могли тварин, у відрах везли тварин, котів, собак, рибку в пакеті. Це були рибки, декілька рибок були просто в поліетиленовому пакеті. Люди їх везли в руках, і квіти в вазонах. Хто що міг, розумієте, ну це наша нація. Мені здається, що в цьому наша й сила. Ми рятуємо все живе. Так. Я приїхала з рейсу 80-м потягом. У мене вагон стояв на першій колії. Почула, що хтось заскавчав голосно. Виглянула, там була собачка. Вона знайдена залізничником на залізничній колії. Залізничникам допомагає Святий Миколай. І на День Святого Миколая я сказала Ніколь. Вона повернулась, як начебто це вже її давно ім'я. Ми якісь такі цікаві речі, які під час війни з'явилися, намагаємося розповсюдити. Скажімо, у нас з'явилася собака-провідник чи провідниця. В неї з'явився свій інстаграм. Зараз це легендарна, майже як безпатрон, є провідниця Ніколь. Мені не було на кого залишити собаку. Всі люди, хто допомагав, поїхали. Написала начальниці, що я повинна працювати або з Ніколі, або я не працюю. Вона швидко відповіла: так, добре. Я завжди впевнена в своїй собаці. Єдине, що переживала, це їй буде складно і погано від голосу дітей. Її переїхала машина, жінка неправильно вела групу дітей через дорогу, і діти її вигнали на дорогу. Їй переїхало колесо шию та живіт. Вона дуже сильно з того часу боялась діток, тікала. А в потязі я її не підпускала до дітей, поки на ранок не прийшла одна з мам і каже: а ми знаємо, що у вас є собака. Я ще не встигла відповісти, що собака до дітей не вийде, як Ніколь сама пішла. І вона тоді з дітками лежала на проході, вони її загладили, зацілували, заобнімали. Дитина призвичаюється, є, знову ж таки, осередок нормальності у всьому цьому. Тобто тут є і собачка на борту, поїзд рухається, все нормально, можна спати, ми приїдемо в безпеку. Тут тепло, затишно, світло і собака поруч. Це така картина, яка трошки заспокоює всіх тих, хто є в вагоні. Вона знаходила собі ще пасажирів, яких ось щойно щось сталося дуже погане, які втратили своїх рідних, там прямо на очах прилетів снаряд. Цю собаку дуже багато разів вже плакали. І просто брали, вона приходила до людини, сідала біля неї, вони її обіймали і там згадували те, що з ними сталося кілька днів назад, як вони попали до цього потягу. І деякі люди починали плакати і плакали в неї. Люди, які їхали зі своїми тваринами, їм вже було спокійно, що в них все добре. А були люди, які загубили своїх тварин на вокзалі. Таким людям було тяжко. Під час війни мій спокій, моя впевненість, моя радість, моя сила – це моя Ніколь. Да, сонце? Така історія, яка, мабуть, на все життя у мене в моїй пам'яті залишиться. Приїжджаємо ми з Києва, виходить сім'я, такий хлопчик, можливо, років 15-17, ну вже такий величенький, і з мамою. Їх зустрічає тато і собака така здоровенька. І ось вона отак от пригає на свого, я так розумію, хазяїна. Да? Не було його друга, не було цього хлопчика. І він пригає, оця собака пригає на свого друга, отак от. Він його там облизує, потім отак от на підлогу стрибає і хитає головою, і в нього сльози просто градом. У собака
не просто там сльозу пустила, вона просто вона плакала. Ви розумієте? От я цього ніколи в житті не бачила, але собака просто в неї сльози отак лилися. Вони не капали, вони лилися. Я такого ніколи не бачила. Але навіть зараз я розповідаю, а в мене мурахи по кожі. Це дійсно, це неймовірно. Хочу висловити велику подяку усім волонтерам, які допомагали нам в евакуаційному поїзді. Слов'янськ-Ужгород. І дякую за турботу, за смачну кашку зранку, і ще за печиво, і за водичку. Волонтери самі воду приносять. Не треба навіть просити. Я вам скажу, були люди, які виїжджали з дому. Вони тиждень просиділи в підвалі, їхали без їди, без води, без документів, без речей. Ну, хтось був підготовлений, різні люди їхали. Але я дуже вдячна нашим волонтерам, які на кожній станції підносили воду, їжу. Завдяки їм люди доїжджали. 600 дітей в мене було тоді в поїзді, і всі хочуть їсти, пити. Волонтери принесли хліб, принесли дуже багато продуктів. Не знаю, Житомир, я тепер мушу його відвідати. Волонтери сильні і, як вам сказати, вони тоді врятували, можливо, когось, тому що деякі люди з підвалів не їли по 10 днів. Але поїзна бригада вже не мала чим ділитися. Чесно вам кажу, ми ділилися останнім, але самі ми не їхали і не знали, в що ми їдемо. У мене їхали діти-сироти, без батьків. Їх везли нянечки, вихователі. Вивозили їх, щоб врятувати. Ті дітки дуже були голодні, а ми розуміємо, що в нас, окрім чаю та печива, нічого немає. Так, хлопці, дівчата, кому ще? Волонтери – це окрема історія. Виносили дітей, годували, нас годували. Бо ми їздили по 15-20 діб. Якщо залізницю називають другою армією України, то волонтери точно третя армія. І без волонтерів ми не справились би. Коли оголосили, що треба евакуйовуватися, і то на вокзалі почався жах. Дійсно, перші дні був жах. Рашисти хочуть нас перемогти. Народ, правда, евакуюється, а як кажуть на селі, дощ іде, а ми скірдуємо. Сонце рій, ми спимо. Слава Україні! Героям слава! Дуже багато людей, працівники залізниці, вони святі люди, але вони не справлялися з тим. В нашій сім'ї постало питання, що ми не будемо нікуди їхати, оскільки потрібно бути корисним, потрібно захищати і потрібно максимально використати свої знання і вміння. Тому що це наша країна, моя дружина лікар. Ми сіли і подумали, де найбільша проблема. І, очевидно, ми зрозуміли, що з точки зору логістики і трафіка вокзал – це є вузьке місце, тому що всі приїдуть сюди, утворювався шалений колапс, який потрібно було розрулити із створенням всієї необхідної швидкої інфраструктури для того, щоб ці люди отримали якісь умови, скажімо так. Це було першим основним завданням. До нас звернулася велика кількість волонтерів, які почали пропонувати допомогу, і вони відіграли дуже серйозну, значну, неоціненну, можна сказати, роль в цій ситуації, тому що завдяки їм ми змогли налагодити і харчування для пасажирів, і для тих людей, яких ця ситуація застала не в їхніх домах, а в дорозі. Був початок березня, випав сніг з дощем дуже сильний, повна площа була людей і величезна кількість з яких це якраз матері з дітьми. І було чітке усвідомлення, що треба якесь приміщення, де зможуть перепочити, де зможуть дітей переодягти, де можна буде нагодувати. Тому що одна справа – це харчування на пероні для дорослих, інша справа, що дітям їм треба морально розвантажитись, їм треба погратись, десь перепочити і просто побути в сухому приміщенні. Поруч із Дніпровським вокзалом є такий торгівельний центр, де розгорнули волонтерський штаб, де вони розселяли родини, розселяли сім'ї з дітками перед тим, як вони могли сісти в потяг. За одну ніч ми прибрали
торгівельний центр, весь перший поверх. І вже на наступний ранок завозили лавочки зі шкіл, палети, ці піддони, і карімати ми позабирали з закладів спортивних залів. Буквально за місяць, якщо не менше, ми перетворились уже на центр, в якому були і спальні місця повноцінні, і з матрасами, з подушками, з чистою постільною білизною, за що величезна подяка нашій Укрзалізниці, тому що чиста постіль – це в умовах евакуації одне з те, чого найбільше хочеться людям, які прибувають. Допомагаємо матусям з маленькими дітками розселятися або дістатися перона, чи просто нянчимося з малюками, щоб матуся могла піти у справах до вбиральні, поїсти. Дітки з нами. І що, виходить подружитися з малечею? Чудово, дружимо. Я сама мама, тож без проблем. Ми миттєво розгорнули так звані кімнати матері і дитини. Кухня, гігієна, цілий набір дитячого харчування, коли мами могли підійти вибрати собі для такого віку, щось там безлактозне, для специфічних потреб і так далі. Це було найголовніше рішення, тому що воно забрало проблеми безпосередньо з перонів. Ну що ж, це Baby Room, одна з основних наших локацій, яку ми розгорнули буквально на 3-й день перебування штабу. Тут зараз чистота, але повністю вся підлога була встелена ліжками, каріматами, де ночували і перебували мами з дітьми, люди з особливими потребами. Так от, друзі, виглядає наш Ахмаддит. Всіх забезпечили, чоловік 200. Сім'ями з дітьми всіх нагодували, дали першу допомогу, полікували, температуру позбивали дітям і накрили наметиками всіх. Тут покормили. Тут була кухня, склад гігієни, дитяче харчування і всі необхідні потреби. Також звідси відбувався збір груп і відправлення на Польщу автобусами і потягами. А все почалося з цієї кімнати, яку люб'язно надала нам залізниця, де мав місце наш перший штаб координації волонтерів. В цій кімнаті ми поставили перший стіл, почали працювати. І далі тут з'явився медпункт, всі необхідні наші пристрої, візки, карімати і, відповідно, штаб з адміністрацією. З сумками і так далі виводимо організовано всіх. Далі, в кого є проблеми, там дитина кашляє, ще щось. Волонтери з'їхалися, надавали допомогу. Ми виділили зал номер 3, зал номер 2, де ми могли погодувати всіх людей, хто приїжджав, біженців. Ми кормимо метро, годуємо дітей з малята, з мамами в іншому залі на другий. Ну, це в нас така перевалочна база. Жіночки наготували вареників, пиріжків. Дякувати Західній Україні, яка нас спонсорує цим всім добром. Передають потягом. Багато людей приносили їжу просто так, віддавали людям. Я вам скажу, що дуже багато людей не байдужі. Це горе згуртувало людей. Розвантажили. Процес триває. Встигли на Івано-Франківськ. Це були цілі цехи людей по селам, які робили їжу, які робили маскувальні сітки, які збирали овочі, соління, варіння. Я такий об'єм їжі ніколи в житті, мабуть, не бачив. Це гори вареників, пельменів. Вчора ми отримали 9 вагонів і, відповідно, 20 фур гуманітарної допомоги. Зараз ми розвантажуємо 5 вагонів, після цього приїжджає ще 5 вагонів і після них приїжджає одразу ще з Києва 20 вагонів. Треба допомогти, треба робота, руки підлітають. Можна бачити ланцюжок через дорогу, передають вже все їжу. Сподіваємось, нам дадуть це довести туди, куди воно треба, де воно має бути. Вокзали, які знаходились на передовій або які обстрілювали, там взагалі люди не ходили додому. Тобто працівники вокзалу, вони залишались на роботі і постійно. І ми почали відвантажувати для них гуманітарну допомогу, для того, щоб працівникам було що їсти. А це для наших військових. Генератори, амуніція і вся решта. Це була як ще одна залізниця, розумієте? Це була команда, в якої немає зв'язку між собою. І тільки клич, що треба їсти, вони завалювали все їдою. Треба одежу, будь ласка, і так далі, і так далі. Я так дивлюся, що тільки один
Дзвінок і зразу все як мурашня, так як само як мурахоїд хотів мурах з'їсти. Всі докупи зібралися, і він давився. Так само, мені здається, і в нас так само вийде. Тунелі вокзалу найважливіше поле дій, тому що тут перебувало просто тисячі людей, які стояли в очікуванні евакуаційного потягу на Польщу, на інші країни. Це було основне місце роботи, де треба було працювати з батьками, з дітьми, відправляти їх на потяг, а також допомагати. Так виглядає перон, підвал очікування на потяг на переміщення. Можна було стояти 12 годин в тунелі. 12 годин. Це було холодно, ми несли чай, ми годували, ми водили туди лікарів, люди втрачали свідомість, тому що різні були люди. Але коли ти висмикуєш їх з дітьми малими на руках, які мерзнуть, і заносиш їх в потяг, і вони плачуть, і тебе обіймають, це було дуже, так, знаєте, епічно. Вони займалися будинками престарілих, інтернатами, спортшколами. Кожен взяв на себе частину роботи, яку їх ніхто не змушував робити. Вони почали це робити, тому що немічні люди потребували допомоги. Волонтери вивозили цих людей, несли на руках, на покривалах, заносили до потягів. І це було не один раз. І так щодня. Таке було, знаєте, там бабуся підійшла, допоможи мені там синку потрапити на потяг. Її посадили, да? А потім через годину там на весь вокзал розшукується така та жінка. Це як чиясь мати, да? Там, а її там син там шукає цю бабусю, а потім її знаходимо вже у Львові, бо там на зв'язку і там все в порядку, там волонтери зі Львова там її десь вже отримали і вона там чекала на свого сина. Допомагали єврейській громаді евакуйовувати літніх людей, там, членів громади. І вже посадили всіх на потяг, потяг поїхав, і через день дзвонить мені Йосиф і каже: а куди поїхав вагон? Куди ми людей відвезли? Тобто навіть були ситуації, коли було взагалі просто начхати, куди їхати, головне людей вивозити. Рахували, понад 70 тисяч людей пройшли через центр. Дітей десь 40% точно з цієї всієї кількості. Ми для дітей тут силами закладів позашкільної освіти організовуємо майстер-класи, щоб вони там петриківський розпис опановували, там ветенанку, вишивку. Дуже красиві речі ми робили до Великодня. Підійшла дитина з окупованої території Херсонської області і просто протягнула малюнок і подарувала його мені. Це, ви розумієте, той момент, який дійсно зачіпає. Це не просто звичайний листочок, а це іменно, знаєте, от як часточка душі цієї дитини. Волонтери – це теж люди, вони всі живі, так би мовити, і багато хто не стикався з таким. Розумієте, коли є біда, коли хтось біг, а за ним руйнувалися будинки від ракет. Тобто ми наслухалися мільйон історій. Одна з найепічніших історій моїх особисто, це була 3-я ночі, коли з Східної України прибула жіночка, яка в такому величезному бідоні привезла банк ембріонів. Тобто це був пологовий будинок і спеціалізована лікарня, де зберігалися, скажімо так, майбутні українці. І цей бідон був такий важкий, що його можна було фізично нести тільки вдвох, але по вазі він важив кілограм, напевно, 150. А його не можна було вдарити, тому що там якісь крихкі процеси всередині. Та жінка плакала. Вона каже, я врятувала цілу лікарню, і ми несли цю штуку, заховали в себе, тримали в спеціальній температурі, і тільки під ранок за нею приїхала спеціалізована така машина і забрала цю річ. Тобто це було дуже круто і важливо. Тобто ми йшли, і ми розуміли, що це, ми реально робимо щось важливе, тому що саме заради цього бідона і є вся наша робота. Це взагалі унікальна ситуація. І на планеті я не знаю прикладів в історії, взагалі в якихось воїнів, коли отаке можливо було, що вся нація об'єдналася для того, щоб все зробити, щоб перемогти. Це надавало і нам впевненість, що ми справимося, тому що якби не допомога цих людей, ми б мали значні проблеми. Волонтерство – це служіння. Там немає, це не про гроші, це не про якісь ордена чи погони. Це бо ти не бачиш іншого абсолютно варіанту, ти просто це робиш від душі.
коли все навколо рушиться, коли навколо взривається, дійсно ми втрачаємо частину своєї команди, частину людей, яких любимо і так далі. Щось має бути завжди точкою опори. Залізниця, вона такою точкою опори стала з першого дня. І нам було важливо показати, що наші вокзали – це точки цивілізації, це точки безпеки і це точки, де відбуваються якісь нормальні події. Тобто щось, що повертає до нормального життя. Вокзали стали серцями міст, яке так билося в часи піку евакуації. І, звичайно, багато ініціатив вони просто спонтанно народжувались. Так, Львів став першим вокзалом, куди прийшло мистецтво, тому що все ж таки це було місто, де люди перше видихали. Так, багато хто після 20-годинної подорожі, скажімо, з Лисичанська, коли ти підходиш, люди виходять з вагону, ти не розумієш, як стільки людей могло туди вміститися, вони продовжують виходити. Так от вони виходили в Львів і видихали, і ми хотіли цю позитивну емоцію подарувати. Поки ми, як волонтери, допомагали фізично, тобто займалися харчуванням, розміщенням або медикаментами, людям також була потрібна і моральна допомога. Тому на залізничному вокзалі було багато виступів різних митців українських. Керівництво Укрзалізниці, саме Олександру Камишину, Олександру Порцовському. Я пригадую, як він зателефонував, каже, у нас тут така ідея, отак було би класно, так напевно буде. Я говорю, буде супер. Ви знаєте, Океан Ельзи – це, напевно, один з таких, що запам'яталося, який піднімав дух, піднімав настрій тих людей, які лишались тут, піднімав настрій людям і дух, які волонтерили. Їм дуже було приємно. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо наш побратим. Слава Вакарчук прям дав цілий концерт на вокзалі, потім пройшовся по вокзалу, співав і в електричках. Олег Скрипка і Наоні виступали в Києві, онука виступала. Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Згинуть наші воріжек, як роса на сонці, запанує ніби браття у своїй сторонці. В скверику, де у нас був зроблений саме пункт для прийому, то такий прийому їжі, де люди там могли похарчуватися безкоштовно, Євген Лопотенко, так? Переїжджав туди, варив борщ. Це було дуже приємно і дуже багато зібралося людей. Знаєте, є просто люди, які там вміють щось там готувати, тобто по чуть-чуть, а є люди, які можуть нормально зробити їжі. Оце, звісно, завжди я. Ось і такі моменти, напевно, да, вони десь розбавляли. І тільки на якісь такі, знаєте, долі хвилин давали забутися, трошки відключитися від того, що на сьогоднішній день нас війна. Готував літрів 100, так, щоб 300 літрів за раз борщу. Я ще не робив ніколи, але не робив, тепер роблю. І борщ – це для нас гіперважлива страва, і вона для нас про якусь спокійність, про якусь таку домашність, про якісь гарні спогади. Перша страва, яку я з'їв після, коли почалася війна, це був борщ. Незабутньо смачний. Це таке прям львівська розкіш для нас сьогодні. Я відчував спустошення людей. Вони їдуть зараз за кордон не тому, що вони їдуть подорожувати або їдуть на еміграцію. Вони їдуть, тому що вони вимушені їхати. І я хочу просто дати цю віру людям, що ми точно переможемо, і ви їдете туди зовсім ненадовго. Також виступав Євген Хмара, бо на Львівському вокзалі є рояль, який тут розміщений постійно, тому кожен може, в принципі, зіграти на ньому. Там було таке
старе піаніно, і з'явився хлопець, який просто почав грати. До речі, це потім також стало легендарним. Він один раз грав мелодію Ганса Циммера, сучасного композитора, і почалася сирена. І оце знято на відео, коли він грає, лунає сирена. Потім сам Ганс давав в Лондоні концерти, він включив це відео, і це таке один з музичних елементів війни, який точно назавжди війде в історію. Мене звати Ганс Циммер. Я просто вражений цією інтерпретацією моєї композиції «Час під час війни». Я вражений тим, як ти піднімаєш дух українського народу шляхом виконання музичних композицій. Ми на вашому боці. Сьогодні ввечері ми зіграємо «Час для вас». Ми на вашому боці. Ми завжди будемо грати «Час для вас». Ми завжди будемо поруч з вами. Дякую. В принципі, думка про те, що необхідно на вокзалах організовувати якісь концерти з метою розваги, вона з'явилася ще до війни. Але безпосередньо під час війни ми просто зрозуміли, що це вже необхідність, це не просто забаганка. Все, що вам потрібно, це віра в те, що ці колеса гуркотітимуть. Не потрібен квиток. Просто сідайте у вагон. Велика вам дяка за безпечну подорож теренами чудової України, прекрасного міста Києва. Будь ласка, притримайте потяг. «Зірки загалом» – це окрема глава в книзі про цю війну. Вона допомагає Україні лишатися релевантною. Так? Бо коли тут, скажімо, Боно і Едж з U2, легендарні музиканти, яких ми привезли, дали тут один з перших концертів в метро. Це розлетілося на весь світ. Це ще одне нагадування про те, що концерти тут відбуваються в метро. Чому в метро? Тому що зверху прилітають ракети. І от такими яскравими краплями для іноземців, які вже трошки втомлюються від війни, це дозволяє нагадувати. This is not a curtain call. This is the greatest act of all. Гурт U2, його лідер Боно, вони з Еджем всю дорогу сюди, вони пробували, підбирали на гітарі і наспівували «Червону руту», і явно сподівалися її зіграти, але зрештою на концерті не зіграли. От ми, в принципі, писали вже після цього, там підтримуємо зв'язок, чи буде ще один візит в Україну. Цікаво навіть, чи вони допідберуть цю історію, довивчать цю пісню, чи зможуть її зіграти. Тому що явно у них вже виходило. Ми чули з репетиції в вагоні, що виходило. І коли вони їхали назад, в нас же є особливість, ми о 9 ранку по всіх вокзалах вмикаємо гімн. Боно і Едж вийшли з вагона, вони стали на платформі, і нас, як ви розумієте, вагон супроводжували українські військові, в тому числі. Так от Едж після цього віддав свою гітару нашим військовим. Тобто його гітара, вона залишилася в Україні. Ця історія не стала публічною, тому що нікого в той момент не було, щоб це задокументувати, сфотографувати, чи це сталося абсолютно несподівано. Дякую вам, що протягом останніх місяців ви перевезли таку масу людей у безпечніші місця. Українські залізничники показали світові приклади надзвичайного героїзму, врятували величезну кількість людських життів. Ви для нас герої. Так, я впевнений, що без вас спротив окупантові не був би настільки потужним. Ваша боротьба важлива не лише для України, але й для всього демократичного світу. Ми дуже вдячні вам за ваш героїзм і вашу працю. I'm off the streets. I'm gonna go in the bright lights in the big city me. Відомий бізнесмен Річард Бренсон, він особисто мені дуже запам'ятався, тому що він тоді йшов дощик, він навіть є такі знамениті кадри, він трошки потанцював під час цього дощу біля Київського вокзалу. Людина, яка там абсолютно заряджає енергією і яка, для мене, принаймні, була таким символом подальшої відбудови України, тому що це людина, яка дуже багато разів
все втрачала, потім починала якісь нові бізнеси і будувала. Я думаю, що це такий символ для багатьох українських підприємців, що нічого не буде втрачено, навіть якщо сьогодні втрачені там всі капітали, все можна відбудувати, і все це робить нас ще сильнішими. Вагон потяга ніби підіймається над землею. Підпис «Дякую за слоган «Просто зробіть це». Дуже дякую. Будь ласка, йди сюди. Давай. В один з суботніх днів приїхала Анджеліна Джолі. Так, це було несподівано. Вона приїхала відвідати саме вокзал. У нас дуже багато працювало телеканалів світових, Сполучених Штатів Америки, європейських телеканалів, BBC, CNN. І вона постійно спостерігала за цим через засоби масової інформації. І вона це бачила, як це відбувалося. Бо мені було дивно, чому саме вокзал, чому вона приїхала познайомитися. Вона хотіла дуже побачити кімнату матері дитини. Вона відвідала тих жінок, тих матерів, діточок. Потім перейшла до медиків, подивилася, як вони там працювали, волонтерів. І коли ми вийшли на перон, мені трошки стало страшно, тому що вона пересувалась, напевно, по 15 сантиметрів, десь, напевно, по 10 хвилин. Це було жах. Люди просто, це натовп, кожен хотів взяти автограф, хтось хотів сорфуватися. І я десь зрозумів, що, напевно, воно буде десь нескінченно, тому що почали виходити пасажири з Hyundai, почали їх пізнавати. Це почали комусь дзвонити, вони почали сюди їхати. Ось, тоді пролунала сирена, і я запитався в її, напевно, начальника охорони, керівника, який відповідав саме, що ми робимо. Ми йдемо в укриття, він каже, ні, ми покидаємо вокзал. Дуже багато питаються, як, розкажи, як. Ви знаєте, від неї дуже такою, знаєте, теплом, простотою і якось такою, знаєте, напевно, дійсно допомогою якось, десь так, тобто спокій, от так десь воно, напевно, я би так це описав. З останніх візитів власниця Оскару цьогорічного Джесіка Честейн, вона дуже просто приємною, попозувала трошки біля вагону. В нас такі для нашого інстаграму Укрзалізниці з'явилися цікаві світлини. Вона була дуже вдумливою, в очах було помітно, що людина, те, що вона побачила і вразило, вона це нестиме далі. Шон Пен багато їздив, він відмітився тим, що він не тільки обмежився столицею, він поїхав і на схід, і багато часу провів по всій країні, і навіть наприкінці візиту він написав там листи, відмовився від державної охорони, оскільки я хочу побути якийсь час у Львові. Мене вразив, що Шон Пен, я мав можливість з ним провести трошки більше часу. І я скажу відверто, ми з ним навіть снідали, ми сиділи з ним, спілкувалися. Ось чому потрібно, щоб вони це все бачили? Тому що вони думають, що насправді так не є. Вони не можуть повірити, що таке може бути, що на сьогоднішній день може бути така війна. Там ж пропаганда йде. Вони розказують, там, що ні, це вони самі там зробили якусь картинку, зробили щось так. І коли вони це бачать, коли вони приїжджають, вони передають світові, тобто їх чують. Чому важливо? Тому що він мені сам признався, каже, я десь до кінця, я мав сумніви, що дійсно так є, поки я не побачив на власні очі. Привіт, я Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади. А я щиро дякую усім залізничникам України. Для нас залізна дипломатія – це ще один спосіб, як ми, як залізниця, можемо допомогти країні виграти цю війну. Всі світові лідери, які їдуть до України залізницею, їдуть для того, щоб показати свою підтримку, і для того, щоб підтвердити свою готовність допомагати нашій країні в цій війні. Наша задача як залізниця – допомогти цим людям благополучно доїхати і благополучно повернутися назад. Всі провідники, які їздять, зараз перевозять іноземні делегації, вони теж вкладають якусь нотку, я не знаю, чи в рішення, яке там прийме ця делегація. Стараємося скласти позитивне враження. Як людину зустріли на початку, то вже відношення і до цієї людини, і до представника, можна сказати, країни, то це вже зовсім інше. Коли ти з посмішкою, будь ласочка, заходьте, привітаєшся, то це також дуже велике значення має. Укрзалізниця – це перше і останнє, що бачать іноземні політики, які реально впливають на обсяги допомоги, яка надається Україні. Фактично, наша бригада проводить більше часу з умовним Борисом Джонсоном, ніж проводить президент України. Я супроводжувала дуже багато делегацій Словакії, Македонії, Грузії. Ненсі Пелосі, таку чудову жінку, всі знають, Бориса Джонсона, Ентона Блінкена, Анджея Дуду, двічі
Делегація їхала поруч, а вони їхали у мене в салоні. Чомусь найбільше запам'ятався цей, напевно, Баффет, правда? Мільярдера ми везли американського бабу. Так. Був відкритий і простий. Дуже відкрита і проста. Він хоч заможна, але відкрита і проста людина. Дуже легко було з ним спілкуватися. Вітаю, я Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії. Зараз я прямую до Києва у фантастичному українському потязі. Для нас один з найбільш комунікабельних людей, яких ми перевозили, був Борис Джонсон, тому що він привітався абсолютно з усією бригадою, потиснув руку абсолютно кожному, поговорив і про культуру, і про книги, про все на світі. Спробував українське сало ще в першій дорозі, перший раз, коли приїжджав. А коли їхав назад, то, наскільки я пам'ятаю, ще прихопив з собою кілька українських шоколадок. Тому точно розуміємо, що людина приїжджала відкрита, готова до діалогу, і ми його вважаємо одним з найбільших друзів України, справді. Це фантастика бути тут, на залізничному вокзалі у Києві. Я хочу подякувати всім дітям з України, які відповіли на мій лист. І хочу сказати вам ось що. У вас велике, прекрасне майбутнє у вільній та суверенній країні. Слава Україні! Це було експрес-навчання. Їхав у мене Борис Джонсон, і він попросив його навчити деяких українських висловів, так як «Добрий день», «Дякую», «Будь ласка», «До побачення». Добрий день, everybody! Слава Україні! Уже навчився. Я звертаюся до українців у Великобританії та тих, хто зараз в Україні та сусідніх країнах. Ми намагаємося, по-перше, познайомити гостя з Україною якимось чином. То це стосується і харчування, це стосується і дотичних якихось розповідей про Україну, те, що може підготувати нашого гостя. І так само знайомимо їх з оцією виставкою, коли вони приїжджають сюди, тому що більшість тих країн, які присилають сюди своїх представників, а це, як правило, очільники уряду або президенти, або ключові дипломати, вони дотичні і до евакуації наших людей. Для нас зараз важливо показати, проявити вдячність за те, що Литва, Великобританія, Польща, та хто б не був, вони всі прийняли наших дітей. Це максимально важливо. Борис Джонсон приїхав і сказав, що не переживайте, ваші діти, вони в безпеці. Польський прем'єр-міністр приїхав і президент. Ми так само сказали, ваші люди, вони не в евакуації, вони в гостях, вони наші гості. Ми відкрили на вокзалі виставку про евакуацію. Це вже часи, коли люди приїздять, ці політики, в Київ, і тут може видатись, що, дивіться, вже таке мирне, стабільне життя, тому що вони рідко їдуть ближче до лінії фронту. І ми вирішили, що треба останньою емоцією, коли вони лишають столицю, все ж таки було нагадування про те, що країна в дуже жахливій війні, про те, що мільйони людей це жахіття пережили і багато продовжують переживати кожного дня. Привіт, мене звати Пірс Морган. Я хочу віддати належне усім, хто працює на українській залізниці. Дякую вам за все, що ви робите для своєї країни під час війни, що допомагаєте мені та іншим важливим особам безпечно потрапити до України, до Києва, щоб зустрітись з вашим президентом, першою леді та вашими політиками. Дуже важливо, що ми можемо це робити. Ми відчуваємо відповідальність, і ми також відчуваємо гордість свою за те, що ми возимо таких людей в такий тяжкий час. Ми допомагаємо Україні. Коли їхала делегація до України, вони були більш піднесені з іншим настроєм, але коли верталися вже назад, то були такі, коли побачили все те, що в нас відбувається на власні очі, то були такі більш співчутливі. Дуже вони були засмучені побаченим. Дуже засмучені побаченим, тому що одне діло, коли людина щось десь чує, а друге діло, коли людина це побачила сама на свої очі. Ненсі Пелосі, вона наскільки чудова людина з великої літери. Коли так нас такою душою до нас так ставилася, вона виходила з поїзда у Перемишлі з сльозами на очах. Вона наскільки побажала нам всього, щоб в нас закінчилась війна, і хвилююсь. Вони всі говорили, коли виходили, ми вам допоможемо, ми вас підтримаємо. Тримайтеся, ми з вами.
Ми раді були б всім делегаціям, які до нас приїжджали, ще раз їх побачити. Вони дуже приємні. Люди, які просто нам співчувають, допомагають. У мене таке теж бажання, щоб наші делегації іноземні приїжджали в Україну з гарним настроєм і з посмішкою, і повертались також у гарному настрої і з посмішкою. Чи вже вони приїжджали не вирішувати якісь там важливі питання, зв'язані з війною, а приїжджали вирішувати питання важливі там по відбудові, по культурі. Ну, з чим все, що хочеш, тільки не про війну. Якщо завтра треба буде, я завтра піду туди. Скажуть, там копати, буду копати. Скажуть, бери кулемет, візьму кулемет. Я сам пройшов армію, я знаю всю цю роботу. Тому сьогодні практично всі ті, які захищають батьківщину не тільки на війні, а й мозгою, по телебаченню і так далі, всі ці будуть на захисті. Тому ця війна, вона переламила повністю мишлення людей. Вона повністю, як вам сказати, вчора це були наші друзі. У мене була така ситуація, я працював давно по селянському господарстві, і в 2008 році в Ялті у нас нарада СНГ і ще країни Балтії. І от сіли на кораблі, вже вечір, вже до побачення. Я вибачаюсь, по чарки взяли, а тут хоп, об'являють. Росія напала на Грузію. А грузин стоїть тост, хоче промовити. І от можете собі представити ситуацію, у нього все опустилось. Росіяни теж, ми теж. І не знали, що робити, просто взяли, розійшлися. Ніхто не думав, що це далі буде продовжуватися. Тому війна, я не то, що думаю, я впевнений, вона згуртовує, вона дає нові товчки в роботі і так далі, і так далі. Я думаю, ми все-таки переможемо. Українська нація – це не та нація. Ніхто не вірив, що колишні брати так вчинять. До речі, я сам росіянин. Але мені прикро. Дуже прикро. Сотнями років була постійно одна і та ж історія. Нас пробують розірвати, пробують забрати і так далі. Чому? Коли щось погане, його не забирають. Пробують забрати тільки те, що цінне, багате або те, що може принести користь. Ми не дали пройти до Києва основній масі загарбників і стали, знаєте, як поперек горла. Ірпінь, Буча, Гостомель. А також наша річка, яку вони так і не змогли перейти. Вони самі того не бажаючи, зробили нас сильнішими. Вони нас так згуртували, що ми тепер твердіші за алмаз. Ми повернемо все, що в нас вони думають, що відібрали. Наші землі, наш спокій. Ми точно це все повернемо. Та весна, якою ми дійсно українці, якою ми любуємося, вона точно прийде до нас, вона в наших серцях вона розквітне, настане після перемоги. Однозначно, я переконаний в цьому. Шановні пасажири, в Україні настала перемога. Я вас всіх вітаю. Перемога! Все, перемога, що ж можна казати? Дуже хочу сильно. Просто я кожен ранок відкриваю очі, я хочу почути, що у нас перемога. Я Бога молю, щоб такий день дійсно настав. Я мрію про перемогу України якнайшвидшу, але не закінчення війни, а я наголошую саме перемогу. Мрія в мене одна – жити подовше, дочекатись цього, допомогти, щоб тут було все нормально, а потім можна. Якщо кожен на своєму робочому місці у тилу буде працювати так, як нині працюють залізничники, я гадаю, що перемога дуже скоро буде за нами. І я завжди казав, що в нас є дух, віра в нашу перемогу, що немає нікого сильнішого за нас. Я гадаю, що перемога дуже скоро буде за нами. І те, що ми сильна нація, це наша головна зброя, віра в завтрашній день. Ми маємо робити все можливе заради перемоги, лише заради перемоги. Всі повинні працювати і виконувати нашу перемогу. Це найголовніше. Моя мрія, щоб люди не мріяли виїхати з нашої країни, щоб було достойне життя у нас. Моя мрія, щоб все це скоріше закінчилося.
щоб дітки наші були живі та здорові. Я хочу побачитися з сином. Це моя найбільша мрія. З сином і братом. У Донецьку. Моя мрія після перемоги збудувати дім і щоб дружина мені сина народила. Моя мрія після перемоги повести дітей своїх на відпочинок, на море, на наше, в Крим, в наш Крим. Дійсно хотілося побачити, щоб всі потяги, які їздили раніше, їх і раніше було біля 200 пар, щоб дійсно ці потяги поїхали. Щоб ці потяги поїхали, щоб той же самий Крим, він був Україною, щоб могли люди віддихнути, побачити щасливі обличчя людей. Для себе, в першу чергу, хотів би виспатись. Щоб не дзвонив телефон, нічого не дзвонило, і хоча б часов 10 виспатися, це було би супер. Жінці казав, ти коли прийдеш додому, і якщо я вже вернусь додому ночувати, то ти будеш я тобі зроблю об'яву вокзала, тому що тепер без об'яви вокзала я спати не зможу. То ти мені повинна об'являти для того, щоб я заснув, а то спати не буду. Переживши евакуацію людей звітом, точно, правильно все організуємо, поверне людей додому. Для нас важливо не спинятися. Оце, скажімо, приклад нового вагону вже військового часу. Загалом їх 25 вже збудованих під час війни, тому що українці повертатимуться. Ми хочемо, щоб вони поверталися в комфортних умовах і могли навіть ті, хто були поза межами країни, повернувшись, сказати: слухайте, ви не втрачали час, ви продовжували робити гарні речі для країни. Це комфортні нові вагони, в яких їздять і дипломати, і просто наші українці на нові маршрути. Сподіваюся, що не так довго до того моменту, коли вони поїдуть в Лисичанськ, поїдуть до Маріуполя, поїдуть до Криму. Тому не спиняємося, навіть в військові часи підтримуємо українське виробництво. От виходять такі красені на маршрутах. Людей, які будуть повертатися, і так особливо з таким відчуттям, що вони повертаються додому, ми з великою радістю всіх зустрінемо. І це буде ще більш зворушливо, ніж той момент, коли всі вони від'їжджали і дякували нам за ту допомогу, яку ми їм давали. Якщо повідомлять, що завтра всі повернуться до Харкова, я візьму швабру і особисто все намию, аби тільки всі повернулися до Харкова, і місто, як і раніше, було заповнене людьми. Взагалі мені як мужчині, і кожному мужчині, ми воюємо за жінок. За жінок – це наша половина, за яку ми готові помирати, віддати своє життя. Я мрію про те, щоб всі пасажири, яких ми вивезли, яких ми врятували, які виїхали з домівок своїх, отримавши таке горе, витримавши це все, щоб вони з радістю поверталися до своїх домівок, щоб вони поверталися додому, зустрічалися з рідними, обіймалися, зустрічалися з знайомими, щоб всі повернулися живі. І, звісно, щоб наші військові поскорше отримали перемогу, бо наші хлопці найкращі. Ось бачите, поранений тепловоз зустрівся з братами-рашистами. Не біда, полагодимо, ще побігає. Назвемо його перемогою. Можливо, якщо дозволять.